Ломроці в місті Києві. Клініка Healthy Tonsils – це спеціалізована лор-клініка, яка спеціалізується на лікуванні лор-захворювань всіх патологій. Це хронічні тонзиліти, аденоїдіти, гайморіти, отіти, ринофасіносіти, ларингоатіти та інші захворювання. Клініка унікальна тим, що вона лікує всі перелік цих хвороб без операційним шляхом, на відміну від існуючих на даний час технологій. Це методика була розроблена головним лікарем нашої клініки Ткачом Юрієм Миколаєвичем, який має досвід роботи в лор-галузі більш ніж 35 років. Він є лауреатом нагород на виставці у Лейпцигі в 89-му році, в 1985 році на виставці досягнень народного господарства СРСР зайняв друге місце та отримав срібну медаль. Він є автором 50 наукових робіт в області отоларингології, які запатентовані були в більш ніж 26 країнах світу. Зараз персонал клініки – це молоді фахівці, які отримали образування, освіту в кращих вузах з країни, володіють в повному обсязі авторськими розробками головного лікаря. В роботі клініки використовується сучасне обладнання та також технології і методики, які розроблені були головним лікарем. Персонал клініки регулярно підвищує свої фахові знання, приймаючи участь в міжнародних симпозіумах, различних різноманітних лікувальних семінарах, конференціях і таке інше. Зараз головний лікар нашої клініки Ткач Юрій Миколайович розповість про свою унікальну методику лікування хронічного тонзиліту і аденоїдіту безопераційним шляхом. Добрий день. По-перше, треба сказати, що хронічний тонзиліт – це хвороба, яка передається від мами до дитини. Хвора мама народжує дитинку, вона її заражає період виношення дитини за 9 місяців. І дитина народжується вже з хронічним захворюванням, який називається тонзиліт. Від того відбуваються інші вади дитини. Це аденоїдіти, ринофасіносіти, отіти і так інші хвороби. Взагалі колеги стараються лікувати ці хвороби з допомогою хірургії. Це операція, яка називається аденотомія. Буває, проводять дві і три аденотомії. Але цей орган дуже важливий для дитини, бо він є таким захистом імунним. Стоїть на варті здоров'я дитини все життя. І наша клініка по нашій методиці лікує дітей без операцій. Розроблений спеціальний бальзам, фітобальзам, котрий вводиться дитині многоразово мигдалини, в лакуни мигдалин. І таким чином мигдалина відновлюється і приймає функцію, котра їй дана від народження, по захисту імунітету від всіх хвороб, які приходять до дитини з вірусами, іншими бактеріологічними носіями. За нашу вже практику за 35 років вже можемо підрахувати, що пройшло через клініку десятки тисяч дітлахів, котрі отримали здоров'я. Тобто повністю були вилікані від хронічного тонзиліту і хронічного аденоїдіту без операції. Але для цього треба вкласти від держави трохи, як кажуть, грошей, щоб цей метод був розповсюджений по всім клінікам і городам, і районам нашої держави. Бо якщо ми вкладемо зараз грошей в здоров'я дітлахів, то в майбутньому буде мати здорову людину, котра не буде хворіти на різноманітні захворювання, такі як ревмокардит, поліартрит, а також карієс, котрий зараз преобладає. Ми недавно це зробили профосмотр в дитячих садочках, і десь приблизно на 70% дітлахів поражені карієсом. Також було виявлено багато захворювань на хронічний тонзиліт і хронічний аденоїдіт. Якщо будемо лікувати дітей своєчасно, то в майбутньому будемо мати здорову людину.
Дякую за увагу. Зараз заступник Дарницької в місті Києві районної державної адміністрації Дзюба Василь Маркович розповість про нашу спільну соціальну програму, яку ми проводимо по захисту дітей від цих хвороб. Доброго дня, шановні присутні. Співпраця органів влади із недержавними органами охорони здоров'я – одна із важливих завдань, тому що президент Віктор Федорович Янукович, уряд звертає нашу увагу на плідну співпрацю і з бізнесом, і з закладами охорони здоров'я всіх видів власності для того, щоб забезпечити здоров'я громадян нашої держави. Фірма, яка сьогодні представляється, буквально півроку назад зайшла до нас в район, і нам дуже приємно, що вони прийшли до нас, в державну адміністрацію, і запропонували свої безоплатні послуги по обслуговуванню діток. Перший крок, який було зроблено клінікою, це обстеження дітей ясільної і дошкільної групи в всіх дитячих садочках нашого району. Абсолютно безоплатна основа, це було зроблено згідно чинного законодавства, абсолютно за згодою батьків дітей. І на сьогодні ними оглянуто 1500 діток. Лікар уже сказав, Юрій Миколаївич, про те, що велика кількість із них мають проблеми в вказаному напрямку. Але головне, що ми вже можемо і маємо можливість, батьки в основному, направити свої зусилля на лікування цієї хвороби. Це буде абсолютно, мабуть, правильно, що ті батьки, хто можуть, прийдуть до Юрія Миколаївича в їхню клініку, ті, хто не має відповідних коштів, вони підуть до поліклініки дитячої, яка є на території нашого району, і буде забезпечено лікування. Але воно не буде запущене, воно не буде забуте і не приведе потім до більш таких поганих наслідків. Буквально недавно президент нашої держави, виступаючи на розширеному засіданні Кабінету міністрів, ще раз оголосив деякі соціальні ініціативи щодо захисту дітей. Одна із них, я хотів би зачитати, особливого значення, на думку президента, набуває раннє виявлення вроджених вад і затримок розвитку дитини, вчасна медико-соціальна допомога. Має бути розв'язана проблема дітей з вадами зору, які досі навчаються за підручниками зі шрифтом Брайля, надрукованими ще за радянських часів. Це, мабуть, також і відноситься до захворювань ось групи ЛОР, про які кажуть наші лікарі, Юрій Миколаївич, в частності. Нам приємно, що сьогодні клініка тісно співпрацює з владою і з тими закладами, де знаходяться, перебувають дітки мешканців району. На жаль, на території Дарниці дуже багато клінік, в тому числі і приватних, но в тому числі і Борис, в тому числі і Добробут. На жаль, вони не пропонують своїх послуг безоплатних, вони не проявляють такої ініціативи. І ми призиваємо їх, будь ласка, приходьте, будемо співпрацювати. В районі 229 дітей-сиріт. І тих, хто позбавлений батьківського піклування. Ці дітки перебувають в прийомних сім'ях, перебувають в школах-інтернатах на території району, перебувають, у нас є громадська організація «Аспирн», там 24 дитини. І той соціальний проєкт, про який казав Євген Юрійович,
про подальшу нашу співпрацю з клінікою. Мабуть, ми бачимо такий розвиток, що перш за все на облік до поліклініки будуть поставлені ці дітки, сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. У нас біля 90 дітей, які є дітками-інвалідами з дитинства. Це, мабуть, буде слідуючий етап. І так поетапно ми плануємо і будемо просити керівництво клініки, щоб це співробітництво продовжувалось до того моменту, поки не будуть освічені і обслуговані всі діти, про які я сказав, в тому числі і соціально незахищені групи людей, які є на сьогодні. Це і мала пенсія, і низько оплачувані, і безробітні, багатодітні сім'ї і таке інше. Ми надіємося на співпрацю. Ми вважаємо, що така співпраця, вона сьогодні на території нашого району вперше, але вже зарекомендувала себе надзвичайно позитивно. І бажаємо, щоб клініка процвітала, бажаємо успіхів в такій добрій, благородній справі, як лікування дітей і дорослих. Дякую. Що, є у присутніх якісь питання, можете задавати. В такій добрій, благородній справі, як лікування дітей і дорослих. Дякую. Так, на даний час є статистика, нами було оглянуто за період існування клініки тільки в місті Києві, як казав Василь Маркович, 1500 діточок, із яких 32% мають необхідне вже лікування, мають захворювання, це хронічні тонзиліти та аденоїдити. 40% діточок мають катаральні явища, тобто такі загальні захворювання, і тільки 28%, які повністю здорові. 40% діточок мають катаральні явища, тобто такі загальні захворювання, і тільки 28% які дякуємо всім за прес-конференцію. До побачення. Дякуємо всім за прес-конференцію. До побачення.